Даноза Уракут для нормалізації роботи сечовидільних шляхів. Не було сьогодні також спокійно і в тимчасово окупованому Криму, і також не було і спокійно навіть то й на Росії. Що стосується тимчасово окупованого Криму, перші повідомлення з'явилися вчора буквально ще ввечері. Повідомляли масово і в телеграм-каналах, і навіть російське Міністерство про те, що нібито відбивають атаку на тимчасово окупований Крим. І кажуть, що знову ж таки київський режим їх атакував у Криму і, значить, збили попередньо 2 безпілотники. До цього ж повідомлення перед тим перекривали рух Керченським мостом, і от місцеві телеграм-канали масово повідомляли про ракетну небезпеку. Наразі не було жодної інформації від українських спецслужб так щодо того, що вчора відбувалося в Криму, але вже на ранок знову ж таки залишилося доповнення від російського Міноборони про те, що там вчора відбувалося як в тимчасово окупованому Криму, так і насправді виявляється, деякі безпілотники долітали і до території Росії. Наприклад, що кажуть в російському Міноборони? Кажуть, що знову ж таки, от бачимо це повідомлення, хто ж, як не київський режим, намагався вчинити терористичні атаки з застосуванням БПЛА так на різних об'єктах на території Російської Федерації. І кажуть, що було знищено та перехоплено 5 українських безпілотників на території Білгородської області. А ще кажуть, цього разу вже чомусь, що 1 було знищено на території Кримського півострова. Оскільки вчора були повідомлення про те, що були 2 оцих безпілотника над Кримом знищені, то, можливо, все ж таки бачимо, що російські Міноборони щось плутається в своїх показах, як то кажуть. Можливо, якийсь 1 безпілотник кудись та й долетів. Але станом на зараз не маємо фотографій, не маємо відео із того, що вчора відбувалося ввечері в Криму. Тим не менш, бачимо, що не спиться спокійно ні тим, хто зараз перебуває в нашому українському Криму, ні тим, хто перебуває в Білгородській області. Там в них часто дуже щось прилітає. Ну от, якщо ще говорити про Крим, то, звісно, бачимо, що останнім часом доволі активно, скажімо так, прилітають туди як не безпілотники, так ракети, так і от, зокрема, вчора з'явилися супутникові знімки якраз наслідків ударів по аеродрому Джанкой. Цей удар був у ніч на 30 квітня, і от Радіо Свобода вчора, от бачимо ці фотографії, публікували якраз супутникові знімки Планети Лабс, і на них видно наслідки ракетних ударів ЗСУ по російському військовому аеродрому. Що там видно, кажуть журналісти, що супутник зафіксував, бачимо, пошкодження військової техніки. Найімовірніше, це була російська система протиповітряної оборони С-300 і С-400, яка складається з пускових установок та РЛС. І от також бачимо, що ця система там знаходилася. Про це говорили знімки, які були 27 квітня зроблені. Але, от, наприклад, те, що стосується інших установок, то, на думку розслідувачів, вони були передислоковані, тож, можливо, зазнали пошкодження саме ось ці установки С-300 і С-400. Ну, крім того, також нагадаємо, чим важливий так цей аеродром Джанкою, сам Джанкой. Аеродром – це такий, у Джанкої він один з найбільших баз для російських гелікоптерів. Також його використовують дуже активно як такий військовий транспортний вузол, хаб, і він слугує якраз для переміщення як техніки, так і боєприпасів і особового складу. Тобто такий великий російський хаб військової техніки і особового складу. Тож не один раз вже ми бачили там саме ракетні удари, якісь прильоти. І от цього разу, можливо, росіянам вдалося передислокувати, наприклад, гелікоптери напередодні, але тим не менше установки С-300 і С-400 там стояли, і от відповідно до знімків бачимо, що таки вони отримали пошкодження.